Сьогодні ці фотографії – це не виставка навіть, це можливість інформаційно збагачуватися. Це то, чим нам необхідно вигравати. Бо ворог сьогодні, перш за все, що робить? Він лізить в уми людей. Лізить різним способом. Розсадників їхні навіть в місті гляньте. В центрі стоїть російська церква, на польських стоїть російська церква, на посілку Цемзавода стоїть російська церква, на Сакзаводі стоїть російська церква, в селах району стоїть російська церква. Що сьогодні вони роблять? Що сьогодні Московія робить? Вона хоче взяти уми людей у руки. Вона робила це стільки часу. І сьогодні пожинаємо ми з вами оце все. Бо тому що неможливо було їм рухнутись до нас, якби їхні спецслужби найбільшому хату Московії, навіть не хочу прізвище його додати, бо він того не достойний. Доносили, що його, мовляв, тут будуть зустрічати соцвітами. Тому для нас, всіх нас з вами, дивлячись на все оце, що тут є, необхідно говорити в голос. І говорити не тільки в кімнаті ці, а проголошувати це на Інстаграмі, на Фейсбуці, в Телеграм-каналах. Ось йдете сьогодні кожен із вас, включаєте прямий ефір і показуєте в себе на сторінках оці от лиця. І потім ті, хто в друзях, я думаю, попроситься сюди для того, щоб подивитися в лиця цих людей так само, як сьогодні з телефону глянув кожен із вас. Сьогодні в закінчення цих слів я скажу вам: блаженний той, хто душу свою покладе за друзів своїх. Блажений той. І коли ми з вами чуємо ці слова, так, для московитів це нацизм. А для нас це молитва. Знаєте чому? Тому що в москалів розуміння молитви спотворене. Вони розглядають віруючу людину як ніщо. Тому і використовують в себе в зверненні до людини слово раб. Коли увесь православний світ вірян називає Божим дитям, а вони кажуть раб. Розуміння віруючої людини у паризмі мишлення москалів в наступному. Скільки в церкві ти забив поколонів? Чому ти не прийшов на сповідь?
Ви послухайте, що священник російської церкви випитує в людини на сповіді. Це збоченство. Що виховують ці люди, яких не можна назвати церквою? Оце структура, яка робить із тебе ніщо. Що виховують? Ти мусиш бути рабом. Ось, що ціллю є цієї так званої церкви. Чи добилися вони результатів? Вийдіть в центр і подивіться на людей, які йдуть в Невський собор на богослужіння. І вийдіть до будь-якої української церкви і подивіться на людей, які йдуть в українську церкву. Ось вам результат. Тут ви побачите жінку, яка має довжелезну спідницю, закручена 100 раз на шиї довгим шарфом, вся в чорному. На лице глянеш – страх Божий. А подивіться на людину, яка йде в українську церкву. Це гарна, усміхнена особа. Десь може навіть з використанням природньої жіночності. Підфарбована, гарна людина, яка йде для того, щоб помолитися за свою сім'ю, яка підійде до сповіді не під дулом автомата, а за власним бажанням, від якої гарно пахне, хорошими парфумами. Відчуваєте різницю? Оце називається Боже дитя, а це називається раб Московського патріархату. І про це молоді люди на вулиці стоять. Дорогенькі, необхідно нам задуматися всім. Тільки після цього ми з вами будемо справжніми українцями. Дякую за увагу.